Доброго дня, вітаю всіх на каналі FF. І сьогодні настав час повернутися до моїх улюблених двооб'єктивних камер. При тому ми сьогодні будемо говорити про легенду, і тому сьогодні буде багато міфів, байок і легенд. Отже, сьогодні буде йти мова про Rolleiflex 2.8 GX Expression 3. Хоча в описах ви тої камери не знайдете, але ми зараз до неї повернемося. З чого все почалося? Моя індивідуальна історія розпочалася багато років тому, коли я, як і всі в той час ще радянські фотографи, мучився із контрастністю плівки і каламутними зображеннями і старався витягнути якийсь контраст. І ось від колекціонерів, старих фотографів я почув про німецькі камери Rolleiflex, і тоді я почав мріяти, що куплю ту камеру. Причому ті камери на той час були навіть дешевші, ніж радянські середньоформатні Київ 60 або Київ 88. І ось я, в новому районі мого міста маю зустріч із чоловіком, який виносить мені камеру Rolleiflex, яку я чи не перше тримаю в руках. І вона мені відразу подобається. І він дозволяє мені зробити кілька кадрів, а потім я чекаю внизу його будинку, він піднімається і проявляє плівку. І ось коли настав той щасливий момент, що він приніс ще вологу плівку, я подивився на неї і був страшенно вражений. Ніякої каламуті, ніякого туману, дуже чіткі дерева, дуже чіткі зображення, високий контраст, надзвичайна чіткість. Я навіть не торгувався, пам'ятаю, і відразу погодився на ту ціну, яку він назвав. А на той час це було 220 радянських рублів. І таким чином в мене опинився один із перших випусків Rolleiflex. І це була моя найкраща камера довгий час, і відтоді я дуже полюбив ту фірму. Це моя індивідуальна історія, як я прийшов до фірми Rolleiflex. До речі, Rolleiflex складається із двох слів. Це ролей, рулон, і флекс – це гнучкий. Гнучкий рулон, гнучка плівка. Бо в свій час перехід на 60-мм плівку шириною тип 120 або 220 – це була така ж революція, як перехід на вузьку плівку 35 мм. Хоча дехто каже, що в слові Rolleiflex заховане прізвище творця тої камери Хайдеке. Можливо так, можливо ні. Отже, це була моя індивідуальна історія, а зараз історія тих камер. Насправді вони почалися не з камери Rolleiflex, а значно раніше. Дехто називає впевнену дату 1880 рік, 85-й. В той час почали випускати камеру із поетичною назвою Carlton в Англії і Великій Британії. Але насправді нема чіткої дати. Тобто приблизно 870 рік і приблизно 1895. Ось цей проміжок початку випуску цих камер. Перші камери взагалі виглядали екзотично, принаймні схеми їх, так? Одну із них називають репортер, це одна великоформатна камера поставлена на другу, і вони скріплені між собою. А потім були багато різних конструкцій, і, до речі, Carlton випускала не тільки двооб'єктивні камери, а в довідниках для колекціонерів можна знайти інші камери. Отже, різні камери. Отже, чому виникла ідея двохоб'єктивних камер? Тому що в тих камерах попередніх треба було наводити на різкість по матовому склу, потім знімати матове скло, і приставляти касету із пластинкою і знімати. В двохоб'єктивних камерах тих проблем немає. Відразу дивишся і відразу знімаєш, нічого не треба приставляти. А крім того, як я казав в попередніх відео, це дзеркало не рухається, все дуже зручно, компактно. І взагалі, ще раз повторюся, що двооб'єктивні камери є маленькі порівняно і досить компактні.
що робить їх досить унікальними. Отже, після купівлі мого першого двооб'єктивного ролефлекса до мене прийшли інші ролефлекси, до речі, на вузький формат, колись ми про них поговоримо. Але я мріяв про новий ролефлекс, двооб'єктивний, славетний, легендарний, про якого в літературі можна знайти купу легенд. І ось нарешті тільки в 2006 році я назбирав потрібну суму, зв'язався із дилером цієї фірми, який проживав в Москві, і він у 2006 році привіз мені на вибір 2 ролефлекси на Київську фотоярмарку. Ну, то був знаменитий момент. Він мені показує першу камеру, значить, нормальний чорний ролефлекс, красивий, блищить, оптика. І та камера дешевша від звичайної на $300. На той час це була величезна сума. Але коли я починаю придивлятись, я бачу на склі, причому на тому об'єктиві, яким знімають, відбиток жирної пальця. І я відмовляюся від цього демонстраційного екземпляру і кажу, що я доплачу краще більші гроші і куплю нову запаковану абсолютно нульову камеру, а не демонстраційну. Так починається легенда про мій особистий ролефлекс. І ось продавець мені дає запаковану камеру в плівці і каже подивитись. Але якась інтуїція дивна мені каже, ні, не дивись. І я не дивлюся. Ну, продавець дивиться на мене, ще раз пропонує і, напевно, думає, що я черговий ненормальний, який купує таку камеру за такі гроші і не хоче подивитися. Але я твердо вирішив привезти ту камеру додому і там вже роздивитися. Приїжджаю до хати, розпаковую плівку, розкриваю коробку, виймаю камеру і шок. Тому що це зовсім не та камера, яку він мені показував. Це не є чорна демонстраційна камера, це зовсім іншого кольору камера і взагалі вона виглядає зовсім інше. І перша трагічна думка, який я ідіот, мене намахали. Нормальна думка для колишньої радянської людини. Значить, що робити? Значить, думаю дзвонити дилеру. Але я поволі заспокоююсь і помічаю, що ця камера надзвичайно гарна. Набагато гарніша, ніж та чорна звичайна. І що вона незвичайна по всіх параметрах, починаючи від шильдика із написом Rolleiflex до кольору, зовсім ніби інша. І я сам себе заспокоюю, вирішую, що може мені і пощастило, хоча, звичайно, мені в житті не щастить. І спокійно, кілька років, дуже обережно нею користуюся. А потім проходить деякий час, і я пробую ту камеру ідентифікувати. Але ще перед ідентифікацією тої камери розказую ще одну легенду. Значить, ту камеру я переводжу із Києва до Львова додому. В моєму купе я дуже переживаю, щоб цю камеру дорогезну не вкрали. І в якийсь момент я вночі пригадую, що покійний маестро Роман Левкович Баран розповідав мені історію, що колись він катав дівку на мотоциклі. Це було десь в селі, той мотоцикл підскакував на нерівній дорозі, а він мав з собою ролефлекс. І після того він йому розфокусувався, тобто верхні і нижні об'єктиви перестали бути однаково сфокусовані. І ось я з тривогою в поїзді думаю про те, що від гупання по рейках коліс поїзда він може, мій ролефлекс, розфокусуватись. І я весь в тривозі, встаю, загортаю її в ковдру, вкладаю збоку біля себе, а сам цілу ніч мерзну. Так от пройшло багато років, поки нарешті не почався карантин. І коли почався карантин, я вирішив розібрати, а що це за камера. Вона явно незвичайна, вона не вписується. І трохи було часу, і я починаю на карантині ритися в інтернеті і оглядати купу подібних камер. І, о горе, я її не можу знайти. Тоді я починаю шукати номери тої камери. І знов, о біда, о горе, їх немає.
І я починаю знову нервувати і знову думати, що я капітально помилився. І нарешті я знаходжу підходящу картинку, і ми підходимо до наступної історії, тому що, говорячи про Rolleiflex, у нас є суцільні легенди. Значить, я знаходжу ту картинку і знаходжу розповідь продавця і фотографа із Латвії, з далекої Риги, який описує про те, що в нього були дві такі незвичайні камери, і одну із них він вирішив продати на eBay. І послав її далекому покупцю в Австралію, а той покупець був китаєць. Коли отримав ту камеру, він твердо вирішив, що це підробка. Значить, уявіть собі, наскільки смішна версія. Rolleiflex – це дуже досконала камера, дуже прецизійно виготовлена. Підробка коштувала б ще більше грошей, ніж сама камера. Як її підробити? Але китаєць почав її випробовувати, залазити всередину, він її поламав і з обуреними відгуками про те, що це підробка, відіслав її продавцю в Латвію. Продавець Латвії був дуже тим розстроєний, тому що це великі гроші на ремонт, поломана камера і погана репутація, що він торгує підробками. І тоді він почав писати на форумах і провів цілий пошук. І виявилося, що таких камер було дуже небагато і що ними торгували на території колишнього Радянського Союзу. Ось така цікава історія. Я потім списався із цим продавцем і в цій переписці з'ясував для себе дуже багато цікавого. Таким чином, я нарешті зачепився за свою камеру і з'ясував, з якого вона періоду, що це за камера, наскільки можна було це з'ясувати. Але та історія мала своє продовження. Цікаво, що для цього Rolleiflex в комплекті були дві інструкції. Одна на німецькій мові, а інша на російській. Причому на німецькій для камери просто 2.8 GX, а для російського 2.8 FX. Власне, та, на яку вона схожа. Ось ці дві інструкції. А ось оригінальний талон про випуск тої камери за таким-то номером. На жаль, на ньому немає дати. Отже, як виглядає камера Rolleiflex 2.8 GX Expression? Бачите, ззаду наклейка. Вона дуже елегантна. Зеленкувато-коричневий колір шкіри із тисненням під алігатора. Хромовані частини або просто хром, або зеленкувато-коричнево-сріблястий колір, який дуже гарно відповідає кольору шкіри. І тут маленьке золоте кільце біля лічильника кадрів. Значить, чим та камера відрізняється від оригінального класичного випуску 2.8 GX Expression? Ну, напевно, всім. Перш за все, кольором. По-друге, ручкою наводки на різкість. Тут в оригінальному ця поверхня плоска, тут є виріз для вставляння батарейки. Так? Про золоте кільце, я казав, в оригінальному випуску того немає. І на кінець шильдиком із написом. Тобто тут зовсім інакший напис, ніж в оригінальному випуску Expression. А який він є? Точно такий самий є в Rolleiflex 2.8 FX. Отже, давайте проаналізуємо, чим та камера відрізняється і чим подібна до яких випусків. І покажемо ту камеру зсередини. Тут є перевірка батареї, зелена кнопка. Тут гарячі череви для підключення спалаху. Тут стандартні важельці для регулювання катушок всередині камери, блокування спуску затвору.
Стандартні кільця для зміни витримки діафрагми. Ось кільце зміни діафрагми. Ось кільце зміни витримки. Лічильник кадрів. Ручка перемотки плівки і взводу затвору. Переміщенням цієї частини ми можемо зробити мультиекспозицію. Отже, спортивний водошукач. Закривається він дуже легко. Мінімальна віддаль 1 метр, але з насадками можна знімати ближче. Іншим недоліком цієї камери є відносно тугий спуск затвора. Багато хто думає, що це пов'язано з тим, що камера нова. Але, на жаль, ні. Тому що для серії 2.8 GX, для здешевлення камери, зробили простіший спуск затвору. В старих камерах 2.8 F, 3.5 F він значно досконаліший, але значно складніший. Цю конструкцію вирішили здешевити і спуск затвора став тугіший. Тому в літературі можна знайти єзуїтське правило, що знімати бажано тою камерою з рук на витримці від 1,90 секунди. Насправді 1,90 нема, це вже 1,125. А багато хто умудрявся знімати такими камерами старших модифікацій з рук на 1,15. Отже, я думаю, що реально на цій камері можна знімати до 1,60. А також для здешевлення в цій камері в тому місці нема автоспуску, взагалі нема. І останнє зауваження. Дехто із користувачів справедливо зауважує, що в цих місцях фільмового каналу пофарбування трошки шорстке. І за певних умов воно може навіть драпати плівку. Дехто навіть змивав це покриття, але я цього робити не буду. Отже, футляр є ручної роботи. Замовив у львівського модельєра, дизайнера і майстра по шкірі Петра Сахра. Він мені обійшовся значно дешевше, ніж фірмовий, якість якого мені не подобалась. Ось тут є шильдик із ініціалами Петра Сахра. Його футляр набагато надійніший, якісніший і дешевший від фірмового. Ось тут він навіть зробив металевий напис Rolleiflex. Унікальна річ в одному екземплярі. Отже, чим відрізняється Rolleiflex 2.8 GX Expression для пострадянського простору і Rolleiflex 2.8 FX для пострадянського простору? Між ними різниця мінімальна. По-перше, в FX тут не Rollei написано, а герб фірми Rollei. Друга відмінність. Ззаду пише не Expression Rolleiflex 2.8 GX, а просто Rolleiflex 2.8 FX. Ось невеликі відмінності між 2.8 GX Expression і 2.8 FX. Яка відмінність між 2.8 FX класичним і для пострадянського простору? Перше. Кріплення ремінця у 2.8 FX пострадянського зебра в оригінального своє. Далі, тут ми маємо зеленкувато-коричнево-сріблясті поверхні, в оригінального чорні. В оригінального тут гладка планка, пострадянського з отвором. І на кінець
В оригінального тут хромове кільце, а в пострадянського золоте. Ось відмінності. Як бачимо, вони всі косметичні, але виглядають вони зовсім інакше. І нарешті, якщо можна так сказати, прототип обидвох камер. Це ювілейний випуск 94-го року. Rolleiflex 2.8 GX модель 1, 1929-1989 рік. Тобто 60 років з випуску першої TLR-камери. Чим вона відрізняється від цих камер для пострадянського простору? Ну, перш за все, кріпленням ремінця там інакше. Далі кільце лічильника кадрів хромоване. І третя відмінність – це шильдик. Напис Rolleiflex майже такий самий, але внизу пише 2.8 GX Edition. Все решта те саме. Таким чином, я думаю, що Rolleiflex міг просто для пострадянського простору взяти залишки камер, а на це вказує переписка в Flickr продавця із Латвії із іншими фотографами. Фотографи не тільки ламали камери, як той китаєць, і обвинувачили продавців у підробках. До речі, продавець з Латвії страшенно обурювався, що китаєць обурюється підробками. Ось. А деякі покупці подзвонили на фірму Rolleiflex і вияснили, що цей випуск легітимний, що він справді був зроблений, і хтось обмовився, що це звичайна камера 94-го року. А як бачимо, камера 94-го року Rolleiflex 2.8 FX модель 1 практично не відрізняється від цих камер. Тобто різниця мінімальна. Тобто напис на шильдику, золоте кільце і кріплення ремінця. Ось три малесенькі відмінності, а все решта те саме. Ну і очевидно, четверта відмінність – це напис Expression Rolleiflex 2.8 GX. Таким чином, я думаю, що виробники просто зробили свідомий обман, використавши старі камери, наліпивши на них нові етикетки. І тому в деяких джерелах в літературі можна знайти розмову про те, що це був ніби дешевший випуск. А чому б він мав бути дешевший, якщо всі деталі стандартні? А він дешевший, тому що, це моє припущення, тому що фірма Rolleiflex використала камери 94-го року, причому одного типу, наліпивши на них нові шильдики. Наскільки мені вдалося відслідкувати по літературі, номери цих камер 2.8 GX Expression міняються від 2 мільйони 5 тисяч до 2 мільйони 5 тисяч 40, ось ця камера. Інших номерів я не знаходив. Таким чином, ми можемо припустити, що наклад тої камери є 40 екземплярів, максимум 50. Тобто вона є унікальна і рідкісна. Отже, коли настала ера Rolleiflex 2.8 GX, а потім 2.8 FX, відмінності між ними були лише косметичними. Були зроблені на початку спрощення, тобто гірший спуск затвору, і забрали автоспуск, а далі всі відмінності між ними полягали в написі на планці, в зачіпці для ремінця, в ручці для наводки на різкість і інших кольорах, і інших косметичних деталях. Різниці між ними принципової практично нема. Крім одної речі. Починаючи з 2.8 GX, об'єктиви були кращої якості з кращим просвітленням. І це є найкращі планари, які випускалися для Rolleiflex. Це перша відмінність суттєва. Другою відмінністю було те, що для моделі 1 використовувався затвор компур, а для моделі 2, 2.8 GX, затвор копал. Ось вся різниця, але написів на камерах нема, тому ми не знаємо, який затвор де знаходиться. А все решта – це є косметика і косметичні відмінності. Основна перевага тих камер є те, що вони нові, і те, що там найкращий об'єктив, який може бути для Rolleiflex 2.8-80. Rolleiflex би знімали всі фотографічні знаменитості. Якщо Rolleiflex порівняти з машинами, то це трохи старомодний, але з вічним і красивим дизайном Rolls-Royce. Хто знімав Rolleiflex? Ньютон, Ейведон, Вів'єн Майер, всі артисти відомі, словом, всі, хто був знаменитий
і мав гроші, вони обов'язково мали ролефлекси. Отже, висновки. Для пострадянського простору були випущені свої, не схожі на класичні, камери Rolleiflex 2.8 GX Expression і Rolleiflex 2.8 FX. Очевидно, їх кількість є невеликою і є значно меншою, ніж кількість так званих оригінальних камер. Для випуску Rolleiflex 2.8 GX Expression їхня кількість є порядку 40 екземплярів. Моделі Rolleiflex 2.8 FX і 2.8 GX Expression насправді дуже схожі між собою, і між ними дуже мало відмінностей, чого бути не повинно було. Обидва випуски, і Rolleiflex 2.8 FX, і 2.8 GX Expression, надзвичайно схожі між собою. І обидва ці випуски дуже схожі на третій випуск, який був раніше, в 94-му році. Випуск камери ювілейний, присвячений 60-річчю початку випуску двооб'єктивних Rolleiflexів. Камера Rolleiflex 2.8 GX Expression, випущена для пострадянського простору, набагато більш схожий на Rolleiflex 2.8 FX, який був також випущений для пострадянського простору, ніж на оригінальну камеру Rolleiflex 2.8 GX Expression. Камера 2.8 GX Expression має свої унікальні номери, яких не можна знайти у загальних списках номерів Rolleiflex. Що стосується Rolleiflex 2.8 FX, то в мене замало даних. Очевидно, я говорю про Rolleiflex 2.8 FX, випущений для пострадянського простору. Обидва ці випуски не були офіційно задекларованими, але були визнаними. Тому вони є рідкісними і унікальними. Це так приблизно, як відхилення у випусках марок. Отже, скільки було випусків Rolleiflex 2.8 GX Expression? Перший був в 94-му році, і на етикетці позаду камери пише Expression 994 рік. Далі був Gold Expression, випуском всього 33 екземпляри для колекціонерів, також в 94-му році. Можна вважати під випуском першого. Наступний випуск 2.8 GX Expression був так само в 94-му році для моделі 2. Ззаду тої камери є наліпка Expression Rolleiflex 2.8 GX. Це другий випуск. Він був, власне, для моделі 2. І нарешті, оцей Expression, який я вам показую, я думаю, що його можна охрестити Expression 3. Випуск тої камери був дороблений принаймні в 2004-2005 роках, а сама камера могла випускатися і в 94-му. Таким чином, я пропоную назвати ту камеру Rolleiflex 2.8 GX Expression 3. Отже, я не знаю, чи це справді народження нової назви, але я перед вами показав нову камеру, або нову стару камеру, яку я пропоную назвати Expression 3. І в майбутньому, я сподіваюся, ми зустрінемося із фотографіями, які я зробив тою камерою. До наступних зустрічей, до побачення.